кажуть, мали щодо цього консультації з командуванням об'єднаних сил і антитерористичного центру СБУ. Нагадаю, в суботу Центральна виборча комісія офіційно призначила місцеві вибори на 25 жовтня. Разом з тим заявили про неможливість провести голосування у 18 громадах на Донеччині та Луганщині, розташованих поруч із лінією розмежування. Таке рішення ухвалили на підставі інформації, наданої місцевими військово-цивільними адміністраціями. З нами на зв'язку представник ОРДЛО на прямовах ТКГ в Мінську щодо Донбасу Денис Казанський. Денисе, доброго дня і доброго здоров'я зачимо вам. Доброго дня. Так, дякую передусім, що доєдналися. Отже, хотіли почути вашу думку стосовно таких ініціатив і стосовно проведення або ж навпаки неможливості проведення місцевих виборів в тих громадах, які є прифронтовими, але підконтрольні Україні. Ну, в принципі, я давно кажу, що в таких громадах, які є саме прифронтовими, було б правильніше ввести військово-цивільні адміністрації. І дійсно там має діяти інший режим керування, бо ми всі розуміємо, що там життя і взагалі побут, і економічна діяльність, вона різко відрізняється від життя, скажімо так, в інших будь-яких регіонах та громадах України, які не є прилеглими до зони бойових дій. Тому, в принципі, я не бачу тут нічого дивного, так само було вирішено, зроблено і раніше. І, в принципі, це набагато правильніше, ніж робити так, як робилося у нас на останніх виборах, як ви знаєте, коли були оці псевдоокруги, на яких просто продавалися мандати, які були прифронтовими, які складалися з 4-5 сіл, і на яких було там по 2000 виборців. Наприклад, так було у Зайцево, де фактично продали депутатський мандат людині, яка пов'язана з криміналом, яка є відверто антиукраїнських поглядів. Ця людина приїхала і купила там 800 голосів, ну, умовно, я не пам'ятаю цифру, але там взагалі-то було десь 1500 виборців, і можна було там роздати кілька сотень продуктових пайків, щоб отримати мандат депутата Верховної Ради. Ці вибори не є правильними, такі вибори не є легітимними. Тому я виступаю за те, щоб, звісно, в таких от населених пунктах, в такій місцевості вибори не проводилися наразі, а діяв такий інститут військово-цивільних адміністрацій. В принципі, недавно було прийнято рішення вести такі військово-цивільні адміністрації в Лисичанську та Кіровоградську. Я і це вважаю правильним, тому що в цих містах, на жаль, останні роки відбувався повний хаос. Там не діяли фактично мери, йшла війна міськрад з мерами, тобто не було фактично влади. І ці міста, вони такі були занурені в таку анархію, там фактично не відбувалися, не проводилися ті роботи, які необхідні проводити. І, в принципі, правильно було зроблено, що там ввели військово-цивільні адміністрації. Я вважаю, що так, при фронтових районах має бути інший режим керування і, скажімо так, віддавати ці райони зараз політикам, які там місцеві, та будуть фактично займатися співлею цих голосів і різними маніпуляціями. Ну, це дуже ризиковано, оскільки мова йде фактично про зону бойових дій. Пане Денисе, а поясніть, будь ласка, можливо, дещо ширше. Що передбачає введення військово-цивільної адміністрації в контексті виборів? Ось ви згадали, так, Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Тобто, якщо вводиться військово-цивільна адміністрація, то вибори в тому чи іншому населеному пункті в регіоні не проводяться, правильно? Ну, там фактично, так, назначається так само, як призначають губернаторів, так, умовно кажучи, там очільників обласних адміністрацій, тобто є вертикаль влади, і цих військово-цивільну адміністрацію призначає президент. Після того, як ви і пан Гармаш доєдналися до тристоронньої контактної групи з українського боку в Мінську, потім ще відбулися певні кадрові ротації, очолив власне українську делегацію пан Кравчук, досить активно обговорювалося саме його призначення, ну і потім ми можемо згадати, скільки теж різних заяв було від пана Кравчука. Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, на якому етапі нині відбувається
відбувається перемовний процес в Мінській тристоронній контактній групі. Ми ж знаємо, що зараз відбувається допомогою відеоконференції. Якщо я не помиляюсь, то нині він дещо призупинений до 18 серпня. Зараз діє перерва, вона до середини серпня, тому у мене немає новин з цього приводу. Останній раз, от як ми зустрічалися, після того не було зустрічі. Ну, але чи відбувається ось саме в українській, в українській групі, можливо, якісь підготовчі процеси, обговорення якихось тем, які мають постати вже безпосередньо на перемовах чергових у Мінську? Так, частково відбуваються, але ви ж знаєте, що у нас є з росіянами певні такі розбіжності, які не можна, в принципі, наразі вирішити. Це, от, наприклад, вони ж вимагають від нас, що ми внесли особливий статус ОРДЛОВ у Конституцію, що є неприпустимим для нас. Тобто тут зараз такий глухий кут. Ну, це не зараз виникло це питання, воно вже кілька років фактично існує, тому не варто чекати якихось проривів тут в цьому напрямку. Принаймні, я ж скажу тільки те, що стосується саме політичної підгрупи, в якій я состою, тому що, як ви знаєте, проблеми безпеки, обміну полоненими, розведення військ, вони вирішуються у безпекових підгрупах, у гуманітарних підгрупах, тобто, але там я не маю, не приймаю участь у переговорах. Пане Денисе, ну ми ж розуміємо, що зараз увага теж прикута до виборів у Білорусі, повсякчас додається, з'являється інформація. Досить, до речі, складно її знаходити, адже ось ми спілкуємося і спілкувалися з білоруським журналістом, який перебуває в Україні, з активістами безпосередньо з Білорусі. Знаємо, що там немає інтернету, як то кажуть, лягли сайти деяких інформаційних агентств. На вашу думку, ті процеси, які були запущені напередодні в вигляді акцій протесту, як нам повідомляли, і сьогодні теж будуть люди збиратися, до чого це може призвести? Я зараз можу вас перервати. Я просто не є експертом з питань Білорусі, тому не коректно мене про це запитувати. Я не знаю, не володію ситуацією. Я от додам інформацію про те, що колега зазначив, що з інтернет-зв'язком там кепсько, але в мережі з'являються заклики до створення республік, так званих, Вітебецьку, і там йдеться про те, що, я процитую ті заяви, ми закликаємо президента Росії вести війська в певні області і зберегти тут мир, Росія гарант спокою, зрозумієте лише ви, Лукашенко ворог Росії, і так далі. Ось такі заяви. Чи не нагадує вам це сценарій, який відбувся у нас на сході країни? От в цьому контексті, чи знайомо вам такі речі? Ну, я ж вам кажу, я не є експертом в Білорусі, я не знаю, які там заклики, наскільки це серйозно, і я не можу коментувати. Почули. Так, Денисе, дякуємо вам за коментарі. Ще раз, спасибі, що доєдналися. Нагадаю нашим глядачам, Денис Казанський.